Зараз на рівні області порядка 8 тисяч юнаків ухиляються від прибуття у військові комісаріати. Хотілося б звернути увагу, що всі юнаки, які не з'явилися у військовий комісаріат, однозначно будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Але також хотілося акцентувати увагу на 335 статті Кримінального кодексу України, а вона трактує, що ухилення від призову на строкову військову службу карається притягненням до карної відповідальності строком обмеження волі від року до трьох.